Привіт, народ! У мене сьогодні бонусне відео, святкове, новорічне. Ви його побачите уже в наступному році, сподіваюсь, якраз в перші хвилини, якщо вийде. Мої новорічні відео зазвичай пов'язані з магічними темами. По-перше, тому що сама атмосфера в нас така, а по-друге, це те, що взагалі-то корисно іноді подивитися на міфи з точки зору історика. Цього разу я вирішила покопатися в сучасних міфах. Чесно, давно хотілося. Давно хотілося, але не було матеріалів. Слабка частина альтернативної історії заключається не в тому, що, припустімо, щось там зробили інопланетяни. Якщо ви помітили, я історик досить таки веселий. Плюс я історик-теоретик. Я спокійно відношуся до теорій. Але справа в тому, що теорії вони доводяться. Я проти методу того, що, наприклад, як кажуть класичні історики, ой, та це зробили єгиптяни, ой, та це зробили хети, ми зараз про це поговоримо. А приходять альтернативні історики і кажуть, значить так, це все зробили інопланетяни. От вони обоє неправі в даному випадку. Тому що історія – це наука. І історія апелює доказом, а не просто твердженням, що це або зробив один, або зробив інший. Таким чином можна і третю, і четверту теорію накинути. Запросто. Але все впирається тільки в одне. Як ви будете його доводити? І проблема альтернативної історії якраз і заключається в тому, що вони нам фактично говорять про те, що ми не знаємо давні цивілізації. От по факту ми їх не знаємо. Так ми про них щось знаємо. Щось і я вам розказую періодично. Але я, наприклад, розумію, що давня історія, вона має чимало білих плям. Я її за це люблю. Але це не значить, що на білих плямах історії можна перезатувати. Тож, давайте вирішимо задачу для початку з альтернативною історією. Як ми будемо її розв'язувати? Тому що, якщо послухати альтернативщиків, це у нас задача з одним невідомим. І невідомі тут у нас якраз інопланетяни, рептилоїди, там, вигадайте. Словом, вони для нас невідомі. А давні культури ми знаємо. Я пропоную це все вирішувати як задачу з двома невідомими. Щоб нам було веселіше. Тому що, якщо вже строго історично і по факту, щоб довести, що це зробили інопланетяни, наприклад, ми маємо довести, що це не зробили давні цивілізації. Просто прийти і сказати, ой, то це зробили однозначно інопланетяни, це не варіант. Доведіть, будь ласка, ви маєте право на свою думку. Просто доведіть мені, будь ласка, свою думку, якщо не важко. Доведіть, що це за жодних умов не могли зробити місцеві культури. І задачка буде вирішуватися наступним чином. Я візьму об'єкти, ті, які ми вже приблизно знаємо, і по багатьох об'єктах у нас досі йде вивчення. Тому однозначних фактів і я вам не надам. Але все ж таки будуть сходитися стрілочки на тих чи інших фактах. Тому що прийти і сказати, що це зробили інопланетяни, це просто. А от потім людям доводити зворотний бік історії досить таки важко, навіть якщо вони класичні історики, і взагалі вони, наприклад, археологи, це все доводити насправді важко. Тому не думайте, що всі історики пропагандисти. Є історики, які просто досить сильно люблять історію. Ми починаємо. Я вважаю найцікавішою темою початку історії – це чорношкіре населення Південної Америки. Його зараз, можна сказати, практично не лишилося. Але тим не менше є у нас пара вказівок, досить таки сильно теоретична. У нас, напевно, єдині живі свідки, і то історики сперечаються, ці племена досі вивчаються, це племена вогняної землі. Якщо ви до них придивитесь, ви побачите в них схожість з африканськими культурами.
Згідно сучасних теорій, вони у нас пересікли Магелланову протоку. Питається, де у нас знаходиться Магелланова протока і що вони там робили? Але є більш така цікава теорія, сильно умовна, але до неї вже принаймні придивляються сучасні історики американські. Є така у нас теорія льодовиків, що коли люди жили в Африці, і, до речі, вже мексиканські археологи вважають, що їхні предки, досить таки давні предки, від яких лишилися одні кістячки, мають споріднений геном з людьми з Центральної Африки. Немало, небагато. І там, якщо ви подивитеся по карті, там досить таки логічно. Не варто думати про те, що от класична міграція людей, от вона була, так би мовити, універсальною. От тільки так рухалися люди і жодним іншим чином. Тобто не приходило їм в голову мігрувати з Африки якось інакше. Це при тому, що взагалі-то одна із перших хвиль припала на Європу. Тобто вони не відразу перейшли до Аравійського півострова, не відразу вибрали сухопутний шлях, якраз перші шляхи були морськими. І міграція в Європу більш-менш доведена. А от міграція в Південну Америку якось не хоче доводитись. Тобто люди розуміють, що щось там таке було. У нас є, наприклад, культура кловів. Досить таки цікава, серйозна, при тому на Північній навіть Америці, навіть не в Південній. Культура кловіс, вона у нас більш-менш сходиться з теорією льодовикового періоду. Вона, так би мовити, і нашим, і вашим. Але справа в тому, що вона явно належить до кочових мисливців, які прийшли, наприклад, за китами. Також хороший варіант, що просто мисливці йшли за китами і прийшли в Америку. Навіть до того, коли люди вирішили перейти сухопутним шляхом по льодовику через Берінгову протоку. Тобто це було ще до цього. Навіть у нас є конкретні рештки скам'янілих слідів. Але вчені все ж таки скупо відносять їх до міграції все ж таки через Берінгову протоку в льодовиковий період. Що можна сказати по чорношкірому населенню Південної Америки? Можна сказати приблизно, що вони були. Досить таки опосередковано, про це більше всього свідчать, знову ж таки, ті самі геноми, але вони вкрай повільно вивчаються. Тому що ляпнути, що вони були, і ляпнути, що їх там не було, це простіше, а довести значно складніше. В будь-якому випадку зараз вчені вже не сильно суперечать цьому. І, можливо, культура ольмеків, як варіант, відображає поклоніння предкам. Тобто, я не думаю, що ольмеки мали там якісь схожі риси зі своїми чорношкірими предками. Вже ті самі жителі вогняної землі, якщо ви до них придивитеся, вони також явно піддалися асиміляції. Але в них перейшов до них оцей культурний код. Жителів Центральної Африки там явно є. Оці всі білі розмальовки, які досить гарно прикрашають чорношкірих людей, і вони, тим не менше, є і у людей вогняної землі. Тобто, явно там щось було. І явно ольмеки про це знали. Знову ж таки, подібна інформація передається усним шляхом. Нам буде досить важко знайти матеріальні рештки, тому що справа йде про тисячі років до нашої ери, м'яко кажучи. В той період ми не всі рештки тварин знаходимо, а ми хочемо знайти людей. Було простіше дослідження, треба сказати. Хтось розумний вирішив вивчити петрогліфи, це я точно знаю. Петрогліфи в Південній Америці. І вони відзначили, що перші петрогліфи, які у нас з'являються в Південній Америці, вони досить таки мирні. Вони настільки мирні, що вони взагалі не містять жодних зображень агресії. Але агресія починає поступово все ж таки проявлятися.
І перша агресія у нас з'являється, знову ж таки, відносно, як припускають вчені, які вивчали петрогліфи, що, скоріше за все, першими все ж таки в Південну Америку після чорношкірих жителів прийшли ті самі кочовики, які йшли за китами чи за льодовиками. Ну, тобто, скоріше за все, кочівники за каної, які просто були мисливцями, рибалками. Вони прийшли, знайшли місцевих людей, а ті від них дещо відрізняються, тому що люди, поки дійшли до Берінгової протоки, вони все ж таки трішки набралися інших генів, вони почали відрізнятися. А у нас і зараз, знаєте, є маяк, що якщо ти відрізняєшся від інших людей, то тобі буде не солодко в цьому світі. А в ті часи буде взагалі не солодко, тому що ти буквально чужий. І чужий має не жити в будь-якому випадку. Агресія піднімається. І ще більше вона підніметься, коли люди вже цілком перейдуть в Північну Америку, дійдуть до Південної Америки, там буде взагалі все в смятку. І це у нас тільки по петрогліфам. Матеріальні докази, як ви розумієте, шукаються вкрай погано і вкрай дотошно. І з цього, до речі, викликає наступне питання. Наскільки взаємодіяли поміж собою культури? Це також досить цікаве питання, воно також досить відкрите. Чому питання взаємодії культури відкрите? Тому що ми явно спостерігаємо схожість, коли я дійду до пірамід, то ви побачите, що там правда схожі піраміди. Ну, тобто візуально вони схожі. Різна технологія виконання, але сам принцип там так, там він прочитується. І це ставить питання, наскільки була взаємодія культур. Тому що, даруйте, поміж активним, так би мовити, переселенням і міграцією людей і вже єгипетськими пірамідами минуло десь 3000 років, 3000 років, 5, словом, серйозний проміжок часу там був. І вчені наразі не можуть однозначно сказати, що там не було контактів, це буде неправда, ми не знаємо, чи були контакти, але все ж таки є натяки, особливо в Південній Америці, що, напевно, контакти все ж таки були. Яким чином? Науці невідомо. Тому що кораблики були максимально простими. Це були буквально простенькі каної. І яким чином ці простенькі каної пересікали Атлантику? Це взагалі таємниця, але знову ж таки це хороше історичне питання. І не треба думати, що прилетіли інопланетяни, наприклад, і взяли, і, наприклад, переселили єгиптян, припустимо, в Південну Америку, чи навпаки. Тоді в мене тільки одне питання: навіщо? Навіщо ви мені скажіть? У мене саме перше питання було про Хатусу. Я коли її побачила, відразу задалася питанням, от навіщо це інопланетянам? От я все розумію. Ви мені скажіть, навіщо це інопланетянам? Який там такий сильний замисел? Словом, така справа. Думаєте, все буде історичному часу? Аж ніяк. Наприклад, згідно останніх досліджень, комплекс Бебеклі-Тепе відноситься до бетонної структури. Я вас вітаю. А це досить чимало тисяч років тому. Тобто мало того, що давні люди, які бачили мамонта, все ж таки якось організували оцю всю культуру мегалітів, вони ще зараза знали бетон. Я вам зараз почну натякати, звідки вони знали бетон. Взагалі, теорія бетону, вона у нас, можна сказати, не вивчається. Хоча я можу припустити, що, напевно, в майбутньому ми доведемо, що бетонні технології розвивалися паралельно з гончарними технологіями, взагалі паралельно з ліпкою. Оцією всією, не гончарною, протогончарною. Словом, поряд з керамікою явно розвивалися бетонні технології, я так припускаю. Можете мене поправити, я на всякий случай можу навіть такий значок поставити. Чому я так думаю? Тому що давні культури, вони взагалі-то були майстри ліпки.
Це в них було прямо в крові. Вони могли там не завжди знати, як там пересунути ці блоки, хоча вони явно знали, як нам показують єгипетські піраміди, як нам показують ці всі мегалітичні структури, вони явно знали, як поводитися з себе з великими кам'яними блоками. Єдине, що ми не знаємо, як вони знали. Але нам про це розкаже піраміда Хеопса, так що тримайте руку на пульсі. Але але кераміка і ліпка – це те, що взагалі було доступне всім. От мені доводилося бачити тарілку, яка була більше земляна, ніж хоч якась там з додаванням глини. Максимально проста кераміка. Але вона була. І вона явно не просто так була. Згадайте, що характеризує давні культури. Що у вас є, якщо у вас нічого немає? Що ви можете використовувати? Ну, глину це зрозуміло. Глина нам дає кераміку, там довга історія. Зараз історія не про неї. Що ще ми частіше всього знаходимо в давніх, так би мовити, поселеннях? Ми там знаходимо наконечники. І серед інших кам'яних наконечників деякі культури, як ми знаємо, вони досить сильно любили обсидіан. Особливо любили обсидіан в Південній Америці і в Мезоамериці. То я так натякаю, що обсидіан любили ще там. І коли ви ходите оце по землі, шукаєте вулкан та вулканічні породи, щоб знайти оцей обсидіан, який ви точно знаєте, що прям шикарна технологія, якою ви можете розрізати все, що завгодно, ви якось не можете не натрапити на інші продукти життєдіяльності вулкану. Особливо тут цікавий бітум і туф. Це легкі структури. Бітум, до речі, буває і нафтовий. Я для себе відкрила Америку, так би мовити. Тобто, не можна виключити варіанту, що вони йшли і знайшли якусь калюшку, в якій щось там відбувалося цікаве. Така чорнява була калюшка, і на тій калюшці поступово збиралися такі комочки. Нафтовий бітум. Можливо, його також використовували. Принаймні, це пояснило цю чорноту каменя. Тобто там явно був якийсь бітум. Я так припускаю, знову ж таки, можу поставити цей знак. Я можу помилятися, я жива людина, але я припускаю, що там були не бетонні технології, а можна сказати бітумні технології. Можливо, там було ще щось. Справа в тому, що камені вже ж на аналіз ніхто не бере. Там для того аналізу великого шматка каменя загалом то й не потрібно. Там трішечки візьміть камінь на аналіз і все, і він вам покаже, з чого зроблений камінь, як там, наскільки він природний, неприродний, це все зараз вивчається на раз-два. І з чим могли зіткнутися давні люди? Що добре, от як жінки у нас ліплять посуд, випікають його на вуглях, якось вони там щось роблять, ну чоловіки ж не дурні, чоловіки у нас ходять і полюють, чоловіки у нас здобувають обсидіан. І потім жінки їх ніжно питають, а побудуйте нам будинок. І чоловікам ж також не дуже хочеться волочити оці великі каміння. Ну вони що, дурні оце їх волочити? Ну добре там сказав вождь, там натиснув на них силою, добре вони це зроблять. Але знову ж таки, вони не наймалися. І в ті часи взагалі-то були розумні люди, відкрию вам Америку. Ну, тобто були люди, які явно походили, подивилися і вирішили, що ну так, ми можемо зробити дім, тільки попростіше, чим не варіант. І от так само, як жінки там щось робили собі з керамікою, точно так само чоловіки у нас могли, так би мовити, чаклувати з бетоном. Точніше, з бітумом. І там могли бути самі різні комбінації, я відразу кажу.
Я не виключаю, що кожна культура мала свій, так би мовити, рецепт приготування давнього бетону. Тому що люди не знали, як у нас виробляється бетон. Ну, не знали. Ну, це не значить, що вони не могли придумати щось інше. Наприклад, у нас римський бетон, також коли я шукала статті по бетону, він у нас також досі вивчається. І досі наші вчені в шоці. Хоча римський бетон, він максимально наближений до нашого бетону. І тому вважається, що саме римляни винайшли бетон. Знову ж таки, перепускаю, вони його перевинайшли. Тим більше, що технології на той час були вже далеко попереду. Тобто і уявлення про світ також у нас не стояло на місці. Римляни мало того всього бачили Помпей та Геркулам. Вони бачили, що робить розжарений бітум. Тобто саме бітум у нас зробив із Помпеями все те, що ми про них знаємо. Він їх і зберіг добре, але справа в тому, що розжарений бітум, він страшно небезпечний для здоров'я і наносить колосальну шкоду. Тобто з розжареним бітумом краще не гратися, інакше він вас забетонує за 5 секунд. Забетонує, закремує там. Але римляни цього не могли не бачити. Їм вже було цікаво, куди ділися Помпей та Геркулам раптом. І ще з цього випливає, що обсидіан, який також любили в Мезоамериці, також міг використовуватися дещо по-іншому. Ну, не сам обсидіан. Вони могли також у ці давні культури знайти бітум для себе відкрити. І також вирішили, раз бітум він у нас застигає, коли він гарячий, його краще не чіпати. Але давні культури, ті самі давні єгиптяни, до яких я зараз дійду, вони чудово знали метод випалювання каменю. Вони чудово знали, що коли камінь розжариться, то його досить легко зробити з нього якусь таку сипучу речовину. Тим більше, що знову ж таки, бітум він легкий, туф він легкий. Не треба там великої фізичної сили, щоб приволокти ці каміння. І вони могли цілком собі спокійно взяти і просто зімітувати діяльність вулкану на свою користь, не більше, не менше. Тим більше, що інки, наприклад, вони хоч і мали саму розвинену дорожню систему в регіоні, але вони якось не додумалися вкрити їх асфальтом. Хоча явно технології, судячи по будівництву, у них були. Але не додумалися. А от римляни додумалися. Римляни додумались, ми тут побудували будинок, як нормальні люди, а тепер давайте ми оце все добро ще й на землю покладемо. Але час не стоїть на місці, і у нас, ви не повірите, активно розвивається релігія. Хотіла вам розказати про плем'я Догонів, але якось іншим разом. Можу розказати загальними рисами, що загалом то релігія, вона ж якраз і передбачає те, що у нас був вже ж в племені шаман, як ви здогадалися, і саме шаман у нас відповідає за те, а звідки прийшли наші предки. Я можу узагальнено вам розказати, і я розкажу вам, напевно, на наступний Новий рік, що загалом то шамани явно вигадували історії. Тобто не варто вірити на слово цим всім шаманським історіям про походження людини. Це досить таки цікава тема, але справа в тому, що там що не історія, та історія по темі бути такого не може, якщо чесно. Тому що люди не знали свого походження, зовсім не знали. Не можна сказати, що ми їх зараз знаємо конкретно всю нашу генеалогію. Знаємо так приблизно. Уже більшість матеріалів. Але є питання з історії. І тому, звісно, люди прикладали енну кількість зусиль, щоб якось зрозуміти оцих наших предків. І для цього нам знадобиться або шаман, або жрець, релігійна людина нам знадобиться для цього словом. Тому що та сама піраміда Хеопса, окрім того, що це грандіозна споруда, вона у нас ще релігійна споруда, як ви здогадалися.
Не можна сказати, що давні єгиптяни були настільки дурними, що створили таке творіння. В чому таємниця піраміди Хеопса? Вона будувалася зовсім не так, як припускають наші історики. Принаймні зараз сучасні технології відкривають світло на те, що каміння піднімалося по піраміді, але там не було ніякого цього великого спуску, який навіть в фільмі показаний. Там не було великого пандуса для початку. Всі камені циклічно піднімалися нагору. Якщо ви подивитеся на піраміду Хеопса, ви побачите там 3 такі чорняві лінії. Вчені довго думали, що воно таке, поки не взяли пробу на аналіз і не зрозуміли, що там просто досить давній камінь, сильно затертий. Зовні, якщо ви підійдете до нього, він не видний, але здалеку він все ж таки продивляється. І це не остання таємниця піраміди Хеопса. Там використовувалися і бетонні технології, що характерно, і безпосередньо мегалітичні структури. Не кажучи вже про те, що сама піраміда Хеопса, вона будувалася, так би мовити, всередину. Це зовсім не так, як ми звикли. Це тому, що давні люди, як ми знаємо, не знали, як будувати. Вони не знали, як будувати по-нашому, вони знали, як будувати по-своєму. У них були, так би мовити, свої оці всі уявлення. І ще цікаво, що єгипетський бетон, він взагалі був простіше от просто нікуди. Там були звичайні коров'ячі кизяки, даруйте за такі подробиці. Трішки соломи, трішки, можливо, все ж таки глини, і ще трішки там вапняку було. Але справа в тому, що ось ця структура, коли вона застигає і коли вона проходить певну циклічність часу, то з часом ви її можете просто не впізнати. Вони перетворюються буквально на камінь, якого важко ідентифікувати. Єдине, що ви подивитесь на нього і побачите, ага, він такий рівнесенький. Хоча це давнє царство. Ми знаємо, що більш ранні династії, вони вже так не заморачувалися, вони просто робили камінь поменше. Так, правда, компактніше. Хоча, наприклад, перші бетонні технології, якщо ми не рахуємо Бебеклі Тепи, то все ж таки вони сучасними історики приписуються Близькому Сходу. Що саме Близький Схід перший здогадався, що навіщо таскати камні, якщо можна не таскати. Подумайте логічно. І що треба якось вигадувати бетон. Далі ця вся технологія, вона у нас розвивалася, люди активно використовували вапняк, потім здогадалися, що можна не лише вапняк. Словом, класичний бетон розвивався повільно. Але це не значить, що не було якихось відгалуджень на некласичний бетон. Знову ж таки, те, що люди не знали, як будувати, це ще не значить, що вони не будувалися. Звісно, що вони будувалися. І тому так важливо в історії задавати питання. Формулювати питання, задавати питання і, звісно, шукати відповіді. Тому що саме це визначає історію як науку. Якщо у нас історія розповідається як цикл тверджень, що було так, то це у нас є, звісно, пропагандою. Я не проти такого пропагандистського фльору в дитячій, так би мовити, шкільній програмі, тому що це все ж таки діти, не треба їм заглиблюватись. Тобто історія на початку має зацікавити, я за це. Я стараюся розповідати історію цікаво, як можу. Хоча я люблю ще класичну історію, а вона дещо складна. І там бувають взагалі цікаві матеріали, на яких дивишся і думаєш, що ти чогось не знаєш в цьому світі. Буває і таке. Але тим не менше, я за те, щоб історію розказувати легко і невимушено, так буде простіше для глядача. А потім, якщо глядач зацікавиться, він відкриє щось для себе поскладніше. Є ще інша проблема, це те, що у нас зараз з одного боку
інформаційний вік, так би мовити, але, як на мене, це інформаційний кам'яний вік. Тобто, коли інформації багато, але ми не знаємо, яка з них краща, ми не можемо проаналізувати її так, як ми хотіли б, або як ми про то думаємо. Тобто, ґрунтовний аналіз у нас зараз досить печальний. Але не спішіть там розстраюватися, я думаю, це все виправиться. Тому що інформація, вона має тенденцію до ускладнень. І оце засилля легкого контенту, воно пройде. Воно по-любому пройде. Еволюцію від кам'яного віку до технології рідкоземельних металів нам не дасть збрехати. Тобто, в будь-якому випадку еволюція буде. Єдине, що тепер однозначно оці всі закриті, так би мовити, організації, зараз згадаємо масонів незлим тихим словом, тобто зараз уже знання не будуть закриті і не буде як раніше, як в тому самому давньому Єгипті. Чому така історія з пірамідами? Тому що знання були, але вони належали вузькій групі людей. І тому, якщо ми дивимося на давніх єгиптян, таких звичайних, то ми дивимося на них і кажемо, та ні, вони не могли. Вони не могли, а жерці могли запросто. І саме завдяки технологіям жерців у нас масони оцим всім заразилися. Але, сподіваюся, масони були останніми, хто носив оці всі таємні знання. Тобто я за те, щоб нести науку в маси. І треба якось щось з цим робити, тому що не можна так відноситися до науки, я відразу кажу. Я людина, яку довго вчили любити науку, тому це все досить цікаво. Мені важко слухати відвертих інформаційних шарлатанів. Навіть якщо в цих відвертих інформаційних шарлатанів благородна ідея, благородна мета, словом, я за те, щоб строге наукове мислення було максимально поширене. Тому що, на жаль, зі строгим науковим мисленням у нас біда. А ми, люди, знаходимося в 21 столітті. І взагалі-то у нас попереду якраз той самий космос. Знаєте? І ми маємо еволюціонувати. Ми маємо пам'ятати про своїх предків. Я люблю історію, але не тоді, коли історія у нас впливає на сучасність. Оце я цього не люблю. Чесно, я прихильник того, що дехто з мертвих має лишатися в могилі. І імперії також. Добре, на цьому в мене все. Підтримуйте мене, підтримуйте мій YouTube канал, підтримуйте ЗСУ. Бажаю все ж таки вам триматись, розвиватись. Що там ще можу побажати? Мріяти обов'язково. Підтримуйте ЗСУ. Люблю, цілую. Бувайте, па-па!